Ніна Щербата, жителька Хмельницького району, у стаціонарі очікує на новий протез. Жінка розповідає, має потребу в протезі ноги. Протез нижньої кінцівки в мене. У мене травма лівої ноги повністю і права нога. Протезування, протезуюся. Через певний період, там у нас є все вказано, через який період можна працюючим поновляти протези, коли ремонт. Виготовляють протез для Ніни Щербатої на Хмельницькому державному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві безкоштовно, розповідає головний інженер підприємства Микола Нагорнюк. За його словами, люди звертаються до них із направленнями. Людина, яка має вади, звертається в СОБЕС, зібравши відповідно 321 постанови необхідний пакет документів. Тут виготовляють протези кінцівок, розповідає начальник протезної дільниці Володимир Пазюк. Чоловік показує, як працює протез, виготовлений для людини, якій за 60 років. Комплектуючі, каже Володимир Пазюк, замовляють за кордоном. Є менший, є більший. Це одне із комплектуючих, суприймач називається, індивідуально зроблений під людину. В подальшому він буде комплектуватися колінним механізмом. Стопа – одна із составляючих стопи, потім оболочка. Поставки деталей, потрібних для протезів, трохи затримують, розповідає Микола Нагорнюк. За його словами, через повномасштабне вторгнення підприємство призупинило співпрацю з Харковом. У нас трошечки затримуються поставки комплектуючих із європейських стран. Затримка невелика, десь так. Тиждень, максимум 10 днів. Є в нас декілька заводів, не тільки в Харкові, у нас і в Києві є завод, в якому ми тільки недавно взяли першу партію поставки комплектуючих. На підприємстві люди замовляють також ортопедичне взуття, розкроюють його зі шкіри, розповідає Микола Нагорнюк, та роблять заготовки. Починають виробництво взуття з виготовлення ортопедичної колодки. Робить це модельєр копил Володимир Савінов. Є дуже багато ортопедичного взуття, яке люди не можуть придбати собі ні на ринку, ні в магазині, ні через інтернет. Це індивідуальне замовлення. Микола Нагорнюк розповідає, під час війни кількість людей, що звертаються на підприємство для виготовлення протезів, не змінилася. Я не можу сказати, що збільшилось замовлення, але, будемо так казати, люди, які до нас звертаються, географія, у нас почала збільшити. З Кіровограда, з Черкас, з Херсону. До нас вже декілька разів приїжджали люди. Микола Нагорнюк каже, людина може вибрати, маючи направлення, підприємство, на якому вона хоче протезуватися. В Україні, за його словами, таких підприємств є 104. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.